хочеться війти в дорослий волейбол, побачити, набратися досвіду і відчути сили, які протистоять проти тебе. Адже ж ми тренувалися цілий рік. Це буде в нас підготовка до чемпіонату України, який пройде в місті Херсон 6 по 10 липня серед дівчаток до 18 років. Він важливий, перш за все, для тих дівчат, які вже попадають у цю номінацію. Це дівчата 2000 року народження. Адже в нас на Україні пляжний волейбол проходить поетапно. Старша вікова категорія має тільки один етап. Середня вікова категорія, яка 2001 та молодші, має три етапи. І сама молодша до 14 років. Це дівчатка 2003 та молодші народження. Вона має один етап. Тому ті діти, які от до 18 років будуть, вони настільки стараються, тому що їм догнати поетапно не буде можливості. Вони повинні показати в оцих змаганнях найкращий результат.